Як знають наші жителі нашого міста та численні туристи та гості нашого міста, на площі Катеринській розташована пам'ятка об'єкт культурної спадщини, пам'ятка Катерині та її чотирьом фаворитам. Окрім того, що цей об'єкт є об'єктом культурної спадщини, чотири фігури фаворитів є об'єктом музейного фонду. Згідно чинного законодавства, такі об'єкти повинні зберігатися та охоронятися лише державними структурами. Згідно цієї норми було укладено договір з управлінням Національної поліції Одеської області, по якому поліція повинна доглядати за цією пам'яткою в унічний час. Тобто там постійно повинен перебувати пост з 9 вечора до 9 ранку. Вихідними днями стався інцидент, коли особа невідома залізла на саму пам'ятку. Після цього прибув наряд поліції. Управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини підготовило листа до головного управління поліції, Національної поліції в Одеській області з проханням роз'яснити ситуацію, що склалося, та пояснити, чому така ситуація, до такої ситуації було доведено і на місці не перебував пост поліції.